Страшне слово «коронавірус» тепер знає кожен українець. І кожен думає, куди бігти за допомогою, якщо з'явилися тривожні симптоми. Мінохорони здоров'я вже визначилися із так званими опорними лікарнями першої хвилі. Саме туди звозитимуть інфікованих пацієнтів. В цих 240 лікарнях ми маємо 67 тисяч ліжкомісць. З них 11 тисяч ліжок – це профільних для інфекційних хворих. Доступна кількість для ізоляції хворих на коронавірусну хворобу – 4188. А що ж приватні заклади? У прийомі хворих, які мають ознаки коронавірусної хвороби, там нібито і не відмовляють. Але якщо діагноз підтвердиться, тяжких пацієнтів відправлять на стаціонар до державної лікарні. І хоч приватних клінік в Україні як грибів після дощу, госпіталізувати заражених готові лише дві – в Києві та Одесі. Меряется температура на входе пациента. И если все-таки у него признаки острой респираторной инфекции, повышения температуры, то это отдельный вход в отдельные кабинеты, в которых работают доктора с повышенной защитой. Щоб лікувати хворих на COVID-19, цій клініці довелося переробити вже діючий стаціонар. І не просто так, а під наглядом спеціалістів інфекційного контролю та епідеміологів. У відділенні відокремили шляхи пацієнтів і медиків. Розділили приміщення на так звані чисті й брудні зони. Розмістили перехідні шлюзи з можливістю утилізації використаних засобів захисту. Вышли из среднего шлюза в относительно чистую зону. Да, буферную. Позитивні аналізи на коронавірус вони не приховуватимуть, кажуть у клініці, навіть якщо на цьому наполягає сам пацієнт. Если доктор подозревает коронавирус, то он берет мазки из рота и носа глотки. Он их передает либо в государственный лабораторный центр со всеми экстренными извещениями по месту жительства, либо же в частную лабораторию. Но от этого процедура не меняется. Після підтвердження коронавірусу, якщо хвороба проходить у легкій формі, пацієнта під контролем медиків відправляють лікуватися вдома. З легкими симптомами навіть у приватній клініці на стаціонар не візьмуть. Если же у пациента средне-тяжелое, либо тяжелое состояние, или же он имеет сопутствующую патологию, заболевание сердца, заболевание легких, сахарный диабет, почечную недостаточность, либо же он получает иммунодепрессивные препараты, тогда этот пациент нуждается в госпитализации. Перебування у приватній клініці обійдеться у чималу суму. Перш ніж вас покладуть у стаціонар, треба внести депозит – 80 тисяч гривень. А далі все залежатиме від тривалості та складності лікування. Але розраховувати треба щонайменше на 12 тисяч гривень за добу. За що ж стільки грошей? Для хворих – окремі бокси. Поки що на кожне ліжко є апарат штучної вентиляції легень. Державні лікарні таким оснащенням, звісно, не похизуються. На всю Україну їх 1800. Але найбільші кошти йдуть на захист та дезінфекцію. Це 16 чоловік, які виходять в зміну в сутки. І сумарно за сутки виходить 16 повних комплектів. Це респіратор, це комбінезон, це три пари перчаток, це шапочки, одноразові маски, щитки і так далі. Комбинезон был на рынке, то, что мы вот покупали, стоимость от 400 гривен до 900 гривен. Але примусити приватні клініки приймати хворих на коронавірус, а тим паче лікувати на стаціонарі, не зможе ніхто. Це виключно за їхніми можливостями та бажанням. На сьогоднішній день ми готові прийняти 14 чоловік. В стационаре на сегодняшнее утро находится 7 человек с подтвержденной ковид-инфекцией, с пневмониями. Мы сейчас продумываем еще один корпус, еще один стационар. Максимальное количество людей, которые мы сможем принять в этом стационаре, там, в ближайшие, скажем так, 2 недели, это будет 45 человек. Деякі приватні клініки взагалі відмовляються приїздити на виклик своїх клієнтів із високою температурою, навіть їх консультувати. Тоді хворим доводиться звертатися у державні лікарні. У МОЗі сподіваються, що місць має вистачити всім. Бюджетні ліжка готові ставити навіть у виставкових центрах і палацах спорту.